Думаєте, що працювати неофіційно – дрібниця? Поспішаємо розвіяти цей міф. Працювати неофіційно – це завжди бути у зоні ризику. А чи не звільнить мене начальник за своєю примхою вже сьогодні? А чи виплатять мені зарплату наприкінці цього місяця? Як держава зможе забезпечити мене у старості? Знай та поважай свої права. А також не забувай, що податок із твоєї зарплати йде на розвиток нашої чудової країни. І найголовніше – забезпечує та допомагає українській армії, яка бореться за наше майбутнє. Давайте разом зробимо все, щоб пишатися нашою країною.